Ці надгробні камені запорізькі історики віднайшли кілька місяців тому під час експедиції на вулиці Зачиняєва. Десятки років вони слугували фундаментом у коморі неподалік меноніцького поховання. Археологи пов'язують таке ставлення до пам'яток зі сталінськими репресіями та бажанням викреслити зі сторінок історії подробиці життя переселенців, які прийшли із території Східної Прусії. Всі ці плити вони ламалися, билися, розбивалися і ховалися написами вниз, щоб не було видно, що це надгробки. Тобто ніхто до останнього часу не міг довести, що це взагалі фрагменти з кладовища. Просто було видно кам'яний гранітний фундамент. Інформації точно не було. Було припущення. Краєзнавці ще в 80-ті, 70-ті роки казали, що тут швидше за все поховальні плити. Але я, чесно кажучи, от особисто до останнього сумнівався, що це дійсно могло бути так. Ну я не вірив, що брали кладовище і робили з нього фундаменти. Серед найцікавіших знахідок – пам'ятники кінця 18 століття. Надгробки із символами якорів та меморіал німецьких солдат, які загинули у квітні 1918 року поблизу колонії Хортиця. Свою історію має і ось цей валун 1793 року. Люди зовсім не мали великих коштів для замовлення пам'ятників. Видно, це було особистістого походження. Тобто обирали такий галькоподібний елемент, тягнув його в місце поховання і вручну один з родичів вибивав ініціали людини, яка померла, і рік смерті, власне кажучи. Говорячи про історію менонітів, фахівці наголошують на їхньому чималому внеску у розвиток Запоріжжя. Більшість переселенців займалась фермерським господарством. Були і ті, хто свого часу відкрив тут багато шкіл, лікарень, заводів і фабрик. Найбільш відомий рід, який тут представлений, це копи. Це Катерина Коп, дружина Абрама Копа, який був засновником декількох запорізьких підприємств, в тому числі нинішнього заводу «Комунар», кабельного заводу. Історики розповіли, артефакти необхідно реставрувати. Ними вже зацікавилися закордонні колеги та представники меноніцьких громад. Також є ідея і щодо створення пам'ятного меморіалу. Є великий такий музей меноніцький, місто Штайнбах, недалеко від Виннепега. Директор того музею. І я думаю, не так багато часу пройде, як вони приїдуть сюди. Ми хочемо гуманітарно оцінити ці знахідки, щоб до цих оцінки приєдналися краєзнавці, історики, громадські діячі, політичні діячі, представники Канади, де більшість менонітів мешкає, і сформували єдину позицію увічнення пам'яті менонітів, які зробили такий серйозний внесок в історію нашого краю. Володимир Буряк наголосив, запоріжці мають пам'ятати історію свого краю та народів, які тут проживали. Тож місто готове допомогти із реалізацією такого проекту. У мене є пропозиція, якщо є якісь напрямки, як кажуть, думки, що з цим можна зробити, то я ще раз кажу, що для цього ми кошти знайдемо, як далі прийняти на сесії рішення, виділити кошти і працювати в цьому напрямку. Катерина Ганжай, Ілля Гірник, телеканал Z.